Слава Україні! Доброго ранку, шановні колеги! Перш ніж розпочати наш сьогоднішній семінар, мені би хотілося подякувати нашим Збройним силам, які надзвичайно професійно виконують свою роботу, нелегку, тяжку, але це для них робота. І ця робота дає можливість нам з вами займатися безпосередньо нашою професійною діяльністю. І ми з вами знаємо, що чим краще ми виконуємо свої професійні обов'язки, тим більший наш внесок в перемогу. Сьогодні ми будемо говорити про закладеність носа. Я вже не кажу про пацієнтів, які приходять до нас. Я думаю, що кожний із глядачів знає, що таке закладеність носа, тому що так чи інакше кожен із нас має чи мав такі проблеми в минулому. І для обговорення цієї надзвичайно актуальної теми я сьогодні запросив чудового експерта в галузі захворювань носа, чудового науковця, неперевершену жінку і лектора. Я думаю, ви вже знаєте, про кого йде мова. Кошель Іванна Васильівна, доктор медичних наук за спеціальністю отоларингологія, професор, завідувачка кафедри отоларингології з курсом хірургії голови та шиї Івано-Франківського національного медичного університету, практикуючий лікар-отоларинголог, дитячий отоларинголог. Свою професійну діяльність Іванна Васильівна присвятила проблемам диференційної діагностики, лікування і профілактики захворювань вуха, горла, носа та гортані. Володіє сучасними техніками оперативних втручань на лор-органах. Найбільшу увагу в своїй науковій роботі приділяє захворюванням носа та приносових пазух. Спеціалізується на проблемі хронічного риносинуситу з поліпами ІБС та аспіриновій тріаді. Багато уваги приділяє питанням освіти українських лікарів, впровадженню досягнень сучасної науки у практичну медицину. Окрім того, професорка є авторкою та співавторкою більше 90 наукових публікацій та наукового відкриття. Доброго ранку, Іванна Васильовна. Доброго ранку, Василь Іванович. Добрий ранок, шановні колеги. Дуже рада взяти участь у такому форматі, дуже його люблю, бо на відміну від конференцій наших типових, дуже гарних, де ми можемо доторкнутися до багатьох тем, даний формат дозволяє нам більш детально обговорити ті проблеми, які ми обираємо для обговорення. Іванна Васильовна, ну, починаємо. Про закладеність носа вже говорено дуже багато, і ми всі знаємо, що це доволі популярна скарга протягом цілого року. Але не можна не відмітити, що її частота значно зростає з початком осіннього сезону, тому сьогодні ми будемо говорити про цей поширений стан, як кажуть, уже на початку осені. Іванна Васильовна, таке запитання, чи може закладеність носа бути самостійним станом, чи все-таки це симптом іншого захворювання? Дуже, дуже цікаве запитання, Василь Іванович. Дійсно, по-перше, хочу сказати про актуальність даної теми. Дійсно, ми зараз бачимо зростання кількості захворювань верхніх дихальних шляхів. Це завжди співпадає з осіннім сезоном, і це залежить не лише від погоди, це ще залежить від того, що якраз з початком вересня велика кількість найбільших, так скажемо, найбільшої групи пацієнтів лікарів-отоларингологів, тобто дітей і осіб молодшого віку, організовуються в колективи і починається навчальний рік, і, звичайно, це також сказується на тому, що зростає кількість захворювань. Дійсно, закладеність носа є поширеним симптомом, але так, як ми сьогодні говоримо про гострі захворювання, про гостру закладеність носа, то в даному випадку закладеність носа буде симптомом більшого синдрому, який ми називаємо нежить. Нежить –
це не просто діагноз, і в переважній більшості випадків це не діагноз, це саме клінічний синдром, що відображає запалення слизової оболонки дихальних шляхів, тобто порожнини носа, пазух і носоглотки, тої слизової оболонки, що вкрита респіраторним епітелієм. І як будь-який синдром, нежить включає в себе наступні симптоми. Це, перш за все, утруднення носового дихання або закладеність носа і ринорея, яка може бути передньою або задньою. Ще є достатньо поширені симптоми, але вони зустрічаються не завжди, це кашель. І кашель особливо стосується маленьких пацієнтів, бо дійсно при захворюваннях верхніх дихальних шляхів у дітей зазвичай розвивається ще й кашель. Ну і є чхання та свербіж як ознаки однієї з найпоширеніших форм нежиттю, це переважно алергічний риніт. Було б дуже просто, якби нежить був одним діагнозом, який вимагає однакового лікування в усіх випадках, але це не так. За маскою нежиттю приховується більше, ніж 20 захворювань. І ось на даному слайді представлені основні захворювання, що проявляються нежиттям. В гострому варіанті їх не так багато. Це гострий риносинусит, гострий назофарингіт, можливо, інтермітуючий алергічний риніт, а можливо, сезонний алергічний риніт. Що означає гострий нежить? Це означає, що симптом закладеності носа і інші прояви нежиттю розвиваються у людини гостро, раптово, можливо, трошки поступово, але важливо, що на фоні здоров'я. Тобто попередньо людина не скаржилася на будь-які скарги з боку носа і носового дихання. Коли ми говоримо про хронічні захворювання, що супроводжуються нежиттям, то цей перелік вже набагато більший. Це і алергічний риніт, тут вже переважно персистуючий, хронічний назофарингіт, хронічний риносинусит, неалергічний риніт, атрофічний риніт, еозінофільний, сіпап-асоційований риніт, про який слід пам'ятати нашим колегам, особливо терапевтичного профілю, тому що ми розуміємо, що сіпап поступово широко входить в нашу рутинну практику, системні захворювання, деякі також проявляються нежиттям. Якщо ми подивимося на неалергічний риніт, то це також досить виражений великий список форм, які, до речі, потребують відмінного лікування. Це і професійний риніт, і харчовий, і сенільний або старечий, і медикаментозний. Обов'язково слід пам'ятати, що медикаментозний може бути двох видів. Це медикаментозний, пов'язаний з інтраназальним прийомом деяких препаратів, а також, можливо, наркотичних речовин. І медикаментозний, який є проявом, який є побічним ефектом деяких ліків, які застосовуються системно. Це найбільш поширені, напевно, групи ліків, які кожен лікар використовує в своїй практиці. Тому про цей вид неалергічного риніту обов'язково слід пам'ятати лікарям всіх спеціальностей. Які це групи препаратів? Нестероїдні протизапальні, оральні контрацептиви, антидепресанти, антигіпертензивні, бензодіазепіни, препарати від еректильної дисфункції і ще деякі вже менш поширені. Чому про це слід пам'ятати? Тому що в даному випадку, от, наприклад, найбільш типовий приклад – антигіпертензивні препарати. Якщо на фоні прийому антигіпертензивних препаратів у пацієнта розвивається у вигляді побічної дії закладеність носа, це може призводити до погіршення перебігу його синдрому обструктивного апноє сну, а це в свою чергу призведе до погіршення перебігу його артеріальної гіпертензії. І в такому випадку ми будемо отримувати більший ризик і більшу шкоду від лікування, ніж користі. І тут необхідно заміняти препарат на інший. Рініт вагітних, гормональні рініти, ну і те, напевно, з чим найчастіше зустрічаються отоларингологи, вазомоторний рініт. Обов'язково слід пам'ятати, що зважаючи на дуже широку поширеність алергічного риніту і неалергічного риніту, досить часто ми знаходимося в ситуації змішаного риніту, коли у нашого пацієнта наявні симптоми і алергічного, і не симптоми, а форма і алергічного, і неалергічної етіології. Дякую, Іванна Васильівна. Я думаю, що враховуючи наш з вами клінічний досвід, я думаю, що знайти пацієнта, у якого є
окрема ізольована форма якогось рініту, то це, напевно, доволі складно, оскільки життя говорить про те, що існує доволі велика кількість коморбідних станів. І змішаний рініт – це фактично і є коморбідні два стани, які можуть бути у будь-якого пацієнта. Але тим не менше. Враховуючи нашу сьогоднішню тему, хочеться більш детально поговорити про стани, які найчастіше приводять до закладеності носа, оскільки ми говоримо про зростання, осіннє зростання. Ну а це, напевно, за рахунок більш частих варіантів закладеності, ніж протягом цілого року. Чи не так? Так, абсолютно точно. Якщо ми говоримо про нашу сьогоднішню тему, а саме про гостру закладеність носа, то, звичайно, практично головною її причиною є гострий риносинусит. Чому? Тому що це одна з найпоширеніших патологій людства взагалі. І дорослі мають 2-5 епізодів на рік в середньому, а у дітей можливий розвиток, неможливий, а навіть типовий розвиток більшої кількості – 7-10 епізодів на рік. Ще актуальності даному захворюванню надає той факт, що у всьому світі гострий риносинусит є однією з основних причин необґрунтованого призначення антибіотиків, яке оце необґрунтоване призначення при гострому риносинуситі досягає 65%. Ну і, звичайно, в тих країнах, які вміють рахувати гроші, було пораховано, що, наприклад, за даними США, риносинусит, правда, і в гострому, і в хронічному варіанті, є одним з 10 найбільш дороговартісних захворювань для суспільства, для системи охорони здоров'я. Чому? Ну, якщо ми говоримо про гострий риносинусит, то, безумовно, тут переважно за рахунок непрямих витрат, тому що це одна з основних причин тимчасової втрати працездатності, як самою дорослою людиною, яка хворіє, так і батьками, які вимушені пропускати роботу за рахунок того, що доглядають за своєю дитиною, яка хвора на гострий риносинусит. І ось пораховано, що витрати на риносинусит складають біля 300 мільярдів доларів на рік. Це дуже багато, це дійсно дуже, так скажемо, важливе захворювання, тому медицина не полишає спроби підвищити якість лікування даного захворювання. Думаю, що всім вже добре знайома класифікація, вже з епосу 2012 ми почали класифікувати гострий риносинусит на три форми, етіопатогенетичні форми, це гострий вірусний риносинусит, гострий післявірусний риносинусит і гострий бактеріальний риносинусит, які, по великому рахунку, є досить послідовними етапами, хоча далеко не завжди відбувається такий почерговий розвиток. Що важливо пам'ятати в плані діагностики, що симптоми для всіх форм гострих риносинуситів однакові – це симптоми нежиттю, закладеність носа, виділення з носа. Ну, ще є такі малі симптоми, як біль, тиск в ділянці в проєкції приносових пазух і зниження нюху. Як же ми проводимо диференційну діагностику між різними формами? Звичайно, що по тривалості захворювання, і це якраз відображено в назвах форм – вірусний і післявірусний. Вірусний риносинусит ми встановлюємо, якщо симптоми тривають до 10 днів і нема погіршення після 5-го дня. Те, що якраз відображено в такої народній приказці про те, що лікуєш нежить, він триває тиждень, не лікуєш, він триває 7 днів. Оце якраз про типову вірусну інфекцію, яка розвивається такою хвилею з піком симптомів на 3-5 день, а після 5-го дня до 7-10 у людини має настати одужання. Якщо цього не відбувається, тобто якщо симптоми тривають більше 10 днів або відбувається погіршення після 5-го дня від початку захворювання, це вже не попадає під характеристику гострого вірусного захворювання, як ми любимо називати в англомовній літературі, це називається common cold, та ми говоримо про застуду, то в такому випадку ми ставимо діагноз після вірусного риносинуситу. І
поширеність після вірусного риносиноситу складає біля 20%. Хоча я думаю, всі наші колеги пам'ятають, що до епосу 2020 ми говорили трошки про іншу статистику. Ми говорили про те, що післявірусний риносиносит розвивається в 55% випадків. І це дуже важливо зрозуміти, чому така різна статистика. Тому що насправді пацієнти з гострим вірусним риносиноситом практично не звертаються за медичною допомогою. Це пацієнти, які звертаються в аптеку, займаються самолікуванням або взагалі не займаються жодним лікуванням. Тому важливо лікарям усвідомлювати, що на своєму прийомі ми переважно стикаємося з пацієнтами саме з післявірусною формою. Ну і, звичайно, є ще третя форма – бактеріальний риносиносит. Вона є відносно непоширеною. Вважається, що від 0,5 до 2% максимум всіх випадків гострого риносиноситу розвивається по типу бактеріального. Він, даний діагноз так само ставиться в часових рамках післявірусного, тобто в типових випадках двобічного гострого ураження до 5-го дня ми зазвичай не думаємо про бактеріальний риносиносит. І ця форма характеризується значною тяжкістю перебігу. Тобто для встановлення даного діагнозу необхідно мінімум 3 симптоми з наступних 5, які якраз і характеризують тяжкість перебігу захворювання. Це підвищення температури тіла вище 38 градусів, значний локальний біль, переважно однобічний, двофазність захворювання, тобто погіршення після першої більш легкої фази захворювання. Це взагалі така досить універсальна ознака приєднання бактеріальної інфекції. І виділення з порожнини носа також переважно однобічний, хоча починалося все завжди з двобічних виділень. І є ще додатковий лабораторний показник, який ми можемо використати. Це збільшення шоє або підвищення шоє, або це реактивного білка. Ось ще раз підкреслюю, що необхідні 3 симптоми для того, щоб встановити діагноз. Інша поширена патологія гострого нежиттю – це, звичайно, алергічний риніт. Що таке алергічний риніт? Це інтермітуюче або персистуюче запалення слизової оболонки порожнини носа, обумовлене сенсибілізацією до інгаляційних, переважно інгаляційних алергенів, в основі якого лежить запальна імуноглобулін І, опосередкована реакція, спричинена потраплянням алергена на слизову оболонку порожнини носа. Це справжня пандемія сучасного цивілізованого світу, тому що в розвинених країнах поширеність алергічного риніту складає до 40% серед дітей і молодих осіб. Якщо ми подивимося на класифікацію алергічного риніту, то він класифікується згідно сучасних поглядів на інтермітуючий алергічний риніт. Це якщо симптоми турбують пацієнта менше ніж 4 дні на тиждень або менше 4 тижнів на рік. І персистуючий алергічний риніт, якщо симптоми відповідно турбують пацієнта більше ніж 4 дні на тиждень або більше ніж 4 тижні на рік. Але все ще зберігається більш звична для нас класифікація, яку ми всі вчили в студентстві, це сезонний і цілорічний алергічний риніт. Сезонний алергічний риніт, ми його ще називаємо по-іншому поліноз, це алергічний риніт, що виникає в певний період року і пов'язаний з впливом пилкових алергенів. Цілорічний алергічний риніт, відповідно, це риніт, що турбує пацієнта протягом року і переважно викликаний побутовими алергенами. Дякую, Іванна Васильівна. Доволі детально ви нам все це розклали. Стосовно алергічного риніту, зараз ми знаходимося на етапі, коли є вже дві класифікації. Так, от така традиційна, це є сезонний і цілорічний. Ну і тепер уже у нас є інтермітуючий і персистуючий. Ну, стосовно гострої закладеності носа, все-таки сезонний і інтермітуючий риніт – це тотожні поняття, чи це все-таки різні поняття?
Це дуже таке, знаєте, слушне і навіть провокативне запитання. Я думаю, що кожен лікар в своїй практиці намагався поєднати ці дві класифікації, але дійсно ми не можемо відмовитися від жодної з них. Тому що дуже хочеться нам легких рішень і поставити знак рівняння між інтермітуючим і сезонним. Але насправді це неможливо зробити, тому що велика кількість пилкових алергенів турбують пацієнта більше ніж 4 тижні на рік. І зараз якраз ми маємо таку ситуацію, тому що зараз в Україні є сезон пилкування амброзії. І це та алергія, по-перше, вона надзвичайно поширена, а по-друге, це те, що турбує пацієнта однозначно більше, ніж 4 тижні на рік. При цьому всі ми помічаємо, наскільки змінюється клімат за останні роки, і ми бачимо, що в Україні поступово стають все більш сухішими осені і безсніжними зими. А це, зазвичай раніше, знижувала вплив пилку, тобто дощ, сніг притискали, прибивали пилок до землі, і з настанням такого мокрого періоду, вологого періоду і зими пацієнтів з сезонним алергічним ринітом припиняли турбувати симптоми. Зараз суха погода, вітер, і навіть взимку іноді ми зустрічаємося з ситуаціями загострення, тому що постійно з пилом піднімається цей пилок, який в результаті зміни клімату не прибивається нормально до землі. Так само, як персистуючий цілорічний алергічний риніт, ми звикли вважати, що він викликається побутовими алергенами, так, наприклад, пліснєва, тварини, так? Але при цьому життя таке, що воно може призводити до того, що перебіг цілорічного алергічного риніту може бути інтермітуючим. Візьмемо таку типову ситуацію, коли дитина має алергію на плісню або на кішку, так, умовно, на домашніх тварин. Протягом тижня перебуває з батьками в міській квартирі і її нічого не турбує, а на вихідні відправляється до бабусі і там контактує з побутовими алергенами, можуть бути пліснєва, може бути за рахунок бабусиних коврів кліщі домашнього пилу, і відповідно її цілорічний риніт набуває інтермітуючого перебігу, тому що турбує менше ніж 4 дні на тиждень. Тому ця класифікація не взаємозаміняє, а взаємодоповнює одна одну. Зрозуміло. Дякую, Іванна Васильівна. Вертаючись до найбільш поширених причин закладеності носа, алергічний риніт і гострий риносинусит. Власне кажучи, згідно сучасних вимог, які відображені в наших національних клінічних рекомендаціях, до речі, діагноз алергічного риніту і гострого риносинуситу може бути встановлений на основі тільки клінічних даних. Інакше кажучи, оцінки характерних симптомів, даних анамнезу і огляді. Але фактично це є дуже подібні симптоми алергічного риніту і гострого риносинуситу. Будь ласка, чи часто зустрічаються диференційно-діагностичні труднощі в постановці правильного діагнозу? Ой, Василь Іванович, це просто шикарне запитання і якраз от дуже актуальне, тому що сезонне. Справа в тому, що першою відомою назвою алергічного риніту є назва сінна лихоманка, яка дуже відображає сутність вашого запитання. В 1819 році англійський лікар Джон Босток зробив перше офіційне повідомлення про розвиток застуди після контакту з сіном. Тобто ми розуміємо, що клінічні прояви гострого риносинуситу і алергічного риніту дійсно ідентичні в дуже багатьох випадках. І найбільш часто диференційно-діагностичні складнощі виникають при спробі діагностувати післявірусний риносинусит або алергічний риніт. Ну, бо і це зрозуміло, тому що до лікаря дорослий, зазвичай дорослий пацієнт, звертається саме з післявірусним риносинуситом. І от
хочу просто надати актуальності цій саме от в цьому сезоні, тому що тут одночасно співпадає декілька факторів. Ми знаходимося в ситуації, коли діти організовуються в колективи, молоді особи організуються в колективи, бо починається навчальний рік. Це призводить до більшої циркуляції вірусів між ними, особливо в наших реальностях, де там позавчора, мені здається, протягом навчального дня діти 4 рази спускались в укриття. Відповідно, там вони знаходяться в близькому контакті, в непровітрюваному приміщенні. І все це призводить до збільшення ризику виникнення саме інфекційних захворювань верхніх дихальних шляхів. Але при цьому ті самі фактори можуть бути пов'язані з актуалізацією алергічного риніту. Сезон амброзії. Починається падіння листів, тому знов стає актуальною альтернарія. Діти, студенти приїжджають з своїх домів, з своїх областей в великі міста, де вони знаходяться в гуртожитку чи знімають квартири. Там можуть зі зміною приміщення зустрітися з новими алергенами, тими самими побутовими, такими як пліснява або такими як тварини. Тому дійсно зараз і навесні, до речі, так само така ситуація часто виникає, коли починається сезон пилкування деяких рослин, ми часто знаходимося в ситуації, коли на прийомі не можемо чітко зрозуміти, з чим ми маємо справу. Особливо враховуючи те, що ви правильно вже сказали, що згідно сучасних рекомендацій діагноз ставиться за клінічними симптомами при співбесіді і навіть за допомогою телефону. І додаткові методи обстеження – ринаскопія, рентгенографія, пазух, тим більше мазок з носа – не потрібні. Зрозуміло, що це враховано. Якщо ми говоримо про діагностичні критерії гострого риносинуситу, то ще раз повторюю, це ті самі симптоми нежиттю, закладеність носа, виділення з носа. І враховуючи таку їх поширеність, протокол, прямо рекомендації, вони говорять про те, що це призводить до певної гіпердіагностики гострого риносинуситу за рахунок інших захворювань, що проявляються нежиттям, і перш за все за рахунок алергічного риніту. Тому на лікаря, який вперше контактує з пацієнтом, незалежно від спеціальності, чи це педіатр, чи сімейний лікар, чи отоларинголог, покладається відповідальність провести таку початкову диференційну діагностику між алергічним ринітом і гострим риносинуситом, і в залежності від цього обрати правильну схему лікування. Які ж це диференційно-діагностичні маркери? Перш за все, ми звертаємо увагу на скарги. Рясні прозорі виділення, свербіж, чхання і сльозотечі, що зберігаються тривалий час. Всі перераховані ознаки характерні і для гострого риносинуситу. Але все ж таки в типових випадках при гострому риносинуситі спостерігається поступова трансформація слизу. На 4-5 день слиз зазвичай густішує і навіть змінює колір. Ну і так само свербіж і чхання відносяться до ранніх симптомів гострого риносинуситу, те, що ми раніше називали сухою стадією, стадією альтерації. І зазвичай вони проходять. Хоча насправді не все так просто і не завжди ми можемо зробити правильний висновок. Звичайно, при контакті з пацієнтом з підозрою на алергічний риніт надзвичайно актуальним стає анамнез. Тому що саме повторювальні епізоди щороку в один і той самий час можуть наштовхнути нас на можливий діагноз алергічного риніту. І тут також не можна зробити певні висновки, тому що, знову ж таки, батьки можуть пов'язувати, що дитина починає дуже часто, або студент, що починає хворіти з початком навчального року, а це, знову ж таки, може бути пов'язано як з зміною приміщення, в якому перебуває дитина, і, відповідно, алергічний риніт, зміною сезону, початок сезону амброзії, а також з тим, що відбувається більш інтенсивна циркуляція вірусів в дитячому організованому колективі. Обов'язково питаємо, звичайно, про залежність симптомів, що з містом перебування, з місцем перебування і з погодою. Це для нас також важливі диференційно-діагностичні маркери. Обтяжений сімейний анамнез та алергологічний анамнез. Чому? Тому що ми знаємо, що алергія – це захворювання з вираженою спадковою схильністю і у
у батьків, в яких в обидвох з яких є прояви алергії, ризик народження дитини з алергічними захворюваннями перевищує 80%. Але це не означає, що ця сама дитина з схильністю до алергії не хворіє на гострі респіраторні захворювання. Ну і, звичайно, фізикальне обстеження, якщо є така можливість, якщо лікар, отоларинголог зрозуміло, якщо лікар первинної ланки може провести ринаскопію, коли ми говоримо про ознаки алергічного риніту, то тут особливо навіть не потрібні ніякі інструменти, ми можемо особливо у молодих осіб і у дітей припідняти кінчик носа і при гарному освітленні побачити слизову оболонку і особливо слизову оболонку нижньої носової раковини і побачити типові симптоми. Це блідосинюшний колір і таку мармуровість, які зазвичай є ознаками алергічного риніту. Але все це не гарантує нам правильних висновків, бо дійсно після вірусний риносинусит і алергічний риніт є дуже клінічно схожими захворюваннями. І нам не треба битися дуже сильно, тому що і при тому стані обов'язковим компонентом лікування є призначення сучасного інтраназального кортикостероїду, саме мометазону фурату, який однозначно допоможе знизити вираженість симптомів і пацієнту з алергічним ринітом, і пацієнту з післявірусним риносинуситом. Тому в даному випадку призначення є однозначно показаним, є препаратом вибору, і що важливо, обов'язково лікар має пояснити пацієнту, а ще краще призначити повторний огляд після завершення лікування, тому що якщо ми призначаємо мометазону фурат для лікування післявірусного риносинуситу, ми призначаємо його на 10-14 днів і після цього очікуємо повного одужання. Але якщо за декілька днів, тиждень, коли зменшується, коли зникає після дії вже мометазону фурату, симптоми повертаються, то це є діагностичною ознакою алергічного риніту у даного пацієнта. І ось на даному слайді відображений такий перелік препаратів, які рекомендовані уніфікованим клінічним протоколом гострий риносинусит. Я нагадую колегам, що в жовтні минулого року наказом 1793 затверджена оновлена версія уніфікованого клінічного протоколу гострий риносинусит. І ось червоним виділено, що для лікування післявірусного риносинуситу показані топічні кортикостероїди. Ну і чим це підтверджується? Всі ми зараз очікуємо міжнародних рекомендацій для підтвердження наших українських. Звичайно, це рекомендація ЕПОС, найбільш авторитетний консенсусний документ з лікування гострих і хронічних риносинуситів. Бачимо, що назальні кортикостероїди рекомендовані для лікування після вірусного риносинуситу з рівнем доказовості 1A. Це найвищий рівень доказовості. Керівна група ЕПОС радить призначати топічні ендоназальні кортикостероїди при післявірусному риносинуситі у дорослих та дітей старше 12 років. Дякую, Іванна Васильівна. Ви мені нагадали от таку передню риноскопію шляхом підняття кінчика носа. Ну, в моїй практиці є таке, що пацієнти самі оглядають собі носову порожнину таким чином, бачать нижні носові раковини і перелякані прибігають, тому що у них там в носі щось виросло. Вони очікують, що там має бути така велика чорна діра. Ну, це так, для розрядки, як кажуть. Так, так, це типово, особливо характерно для тривожних мам. Так, так, так. Івана Васильовна, от при гострому риносинуситі призначення мометазону фурату доволі просте. Встановили діагноз, призначили коротким курсом і відмінили після одужання. На це, як правило, потрібно, так як ви кажете, не більше 2 тижнів. Власне, тому існує навіть відповідна упаковка мометазону з малою кількістю доз, яка називається назонексинус. От з алергічним ринітом все значно складніше. Які все-таки принципи лікування алергічного риніту? Так, дійсно, золотим стандартом в лікуванні всіх алергічних захворювань є ступенева терапія. Алергічний риніт тут не виключення. В чому полягають принципи ступеневої терапії? Перш за все,
призначення лікування відбувається відповідно до тяжкості захворювання. Тяжкість перебігу алергічного рініту ми оцінюємо по впливу даного захворювання на якість життя. І якщо раніше ми виділяли легкий, середньотяжкий і тяжкий перебіг, і зараз ми так само виділяємо ці легкі, середньотяжкі і тяжкі, просто коли ми розробляємо стартову терапію, ми орієнтуємося на легкий і середньотяжкий, тяжкий перебіг. Для того, щоб це об'єктивізувати, існують візуально-аналогові шкали. Якщо пацієнт оцінює тяжкість перебігу свого захворювання на 4 бали і менше, а це говорить про те, що симптоми алергічного риніту практично не порушують його працездатність, якість життя і нічний сон, фізичну активність. І якщо за візуально-аналоговою шкалою він оцінює тяжкість перебігу свого захворювання 5 і більше балів, то це свідчить про середньотяжкий або тяжкий перебіг. Після призначення стартової терапії ми збільшуємо обсяг терапії, якщо вона є неефективною. Що означає є неефективною? Не відбувається контролю симптомів, і симптоми і далі порушують якість життя пацієнта. В такому випадку підсилюється терапія, це називається крок догори або step up. Після досягнення клінічного ефекту і досягнення контролю над симптомами, після закріплення певного ефекту ми можемо зробити step down, тобто крок донизу, і полегшити лікування, а в деяких випадках навіть повністю його відмінити, якщо ми, наприклад, говоримо про інтермітуючий перебіг алергічного риніту. Тому ведення пацієнта з алергічним ринітом – це такий постійний танок по цих сходинках. Ми постійно підсилюємо, ослаблюємо, відміняємо, повертаємо і таким чином контролюємо пацієнта з алергічним ринітом. Принципи, важливо, дуже важливий аспект. Перед тим, як зробити степ-ап, тобто коли ми не досягаємо ефекту від лікування, дуже важливо не одразу підсилювати терапію. Це, до речі, принцип, який стосується будь-яких захворювань. Ми маємо перш за все перевірити діагноз, бо дійсно в ситуаціях з нежиттям ми бачили, який спектр діагнозів може бути прихований за нежиттям. Якщо ми не отримуємо ефект від правильно призначеного лікування, ми маємо обов'язково переконатися в правильності встановленого діагнозу. Подальшим кроком обов'язково є переконатись в достатньому комплаєнсі. Це ще одна велика проблема лікування алергічного риніту, тому що в клінічних дослідженнях досягається дуже гарний ефективність лікування, гарний контроль симптомів, але в житті чомусь так не є. Тому що в житті головною проблемою лікування алергічних захворювань є комплаєнс. Пацієнти досягають певного полегшення і люблять через свої якісь неінформовані страхи, через недовіру до лікаря, через дуже-дуже багато причин, люблять зупиняти лікування. А це зазвичай призводить, звичайно, до неконтрольованого перебігу. Виключити вплив супутніх захворювань, які можуть обтяжувати перебіг алергічного риніту. Ну і в деяких випадках нам необхідно виключити необхідність хірургічного лікування. Ось на даному слайді представлений алгоритм ведення пацієнта з встановленим алергічним ринітом. Те, про що я говорила, зелененький такий прямокутничок говорить нам про ведення пацієнта з легким перебігом, тобто за візуально-аналоговою шкалою менше 5 балів. Червоний прямокутник говорить про ведення пацієнта з середньотяжким тяжким перебігом, тобто 5 і більше балів. Яка принципова відмінність? Коли ми говоримо про лікування пацієнта з легким перебігом, головним принципом терапії є призначення монотерапії. І нам доступні декілька груп препаратів для призначення. Це можуть бути антигістамінні препарати, перорані або інтраназальні, інтраназальні глюкокортикостероїди. Чому вони виділені червоним кольором в даній схемі? Тому що сьогодні ми говоримо про закладеність носа. А якщо пацієнта турбує переважно саме закладеність носа, як ми їх між собою називаємо, так звані блокадники, то тоді саме інтраназальні глюкокортикостероїди будуть препаратом вибору і при легкому перебізі так само.
антилейкотрієнові препарати. Ми так само можемо їх обирати в якості монотерапії, але дуже-дуже-дуже в обмеженій кількості випадків. Чому? Тому що це препарати, які мають специфічні побічні ефекти, переважно пов'язані з певними психіатричними станами, і відповідно, зважаючи на легкий перебіг захворювання, тут не зовсім оптимальне співвідношення ризику користі. І в яких ситуаціях ми можемо обрати антилейкотрієнові препарати? Це коли нашому пацієнту одночасно встановлений діагноз, наприклад, бронхіальної астми, і така група препаратів призначається пацієнту саме для лікування бронхіальної астми. Зрозуміло, що в такому випадку це буде контроль і назальних симптомів. Якщо ж ми стикаємося з ситуацією середньо-тяжкого-тяжкого перебігу, тобто пацієнт оцінює тяжкість перебігу 5 і більше балів, то тут препаратами вибору завжди є інтраназальні глюкокортикостероїди. Навіть в якості монотерапії, якщо монотерапія ще не використовувалася. Але якщо пацієнт до цього застосовував інтраназальні глюкокортикостероїди, то і нам не вдалося проконтролювати стан, то на даному етапі ми підсилюємо терапію, тобто робимо степ-ап і призначаємо ще групи препаратів. Ось на даній табличці це більш показово відображено, що на Step 1 ми обираємо лише монотерапію однією з груп препаратів, але при закладеності носа надаємо перевагу саме інтраназальним глюкокортикостероїдам. На другому етапі ми обираємо комбінацію лікарських засобів. На третьому етапі, якщо ми не досягаємо ефекту максимальною комбінацією засобів, ми можемо розглядати терапію моноклональними антитілами, розглянути хірургічне лікування супутньої патології, або якщо є певні анатомічні особливості пацієнта, які не дозволяють препаратам потрапити в зону інтересу. Так? Ну і, звичайно, на кожному етапі, просто з різним ступенем важливості, ми рекомендуємо пацієнту алерген-специфічну імунотерапію, тому що це, по великому рахунку, єдиний можливий спосіб саме патогенетичного лікування. На що я ще звертаю увагу? На нижні рядки цієї таблички. Обов'язково питаємо пацієнта, опитуємо прямо прицільно, бо пацієнти про це не говорять, про використання назальних деконгестантів. Тому що це препарати швидкої допомоги, як і системні глюкокортикостероїди. Якщо пацієнт користується регулярно препаратами швидкої допомоги, це свідчить про неконтрольований перебіг захворювання. Неконтрольований перебіг захворювання, от просто така типова ситуація, коли пацієнт оцінює свою тяжкість захворювання як легку, а при співбесіді з'ясовується, що цей легкий перебіг забезпечується 2-3-кратним використанням назальних деконгестантів. Зрозуміло, що це не може свідчити про легкий перебіг. Ну і не забуваємо про те, що ми маємо, коли ми говоримо про лікування алергічного риніту, ми маємо обирати препарати з швидкою дією, які забезпечують належну якість життя пацієнта, тому що інакше в нас не буде комплаєнсу і пацієнт закине лікування або змінить лікаря. Дякую вам, Іванна Васильівна. Ви знаєте, я отак дивлюся в наш чат, у нас вже доволі багато запитань, вже більше 20 десятків. От, щоб у нас був час на відповіді, може ми трошки добре. Якось лаконічніше. Ага. От. І от... Ви вже згадували про молекулу вибору для лікування захворювань, що проявляється синдромом нежиттю. Скажіть, будь ласка, чому саме мумитазон? Адже ми знаємо доволі багато інших препаратів, які відносяться до групи стероїдів, включаючи такі, що навіть і дексаметазон. Так, дійсно, взагалі, коли ми говоримо про використання препаратів, стероїдних препаратів для лікування алергічного риніту, їх ефективність була помічена одразу, бо ця ефективність є.
але їх використання дуже сильно обмежено біодоступністю. Ми прекрасно знаємо, який величезний спектр побічних ефектів мають стероїдні препарати. І коли ми говоримо про введення препаратів типу дексаметазон, це препарати з практично 100% біодоступністю. Нагадую, що сльозова оболонка порожнини носа кровопостачається краще, ніж навіть головний мозок. Тому все, що потрапляє на сльозову оболонку, опиняється в системному кровообізі. Саме тому і наркотичні речовини люди традиційно практикують вживати через ніс. Та? Відповідно, препарати з великою біодоступністю, такі як дексаметазон, опиняються в кровотоці в повному обсязі, а відповідно несуть величезний спектр побічних ефектів якраз через свою системність дії. Тому наука завжди шукала шлях знизити біодоступність препарату для того, щоб сконцентрувати його ефект там, де це потрібно, на сльозовій оболонці. І так були синтезовані спочатку такі речовини, молекули, як бекламетазон, будесаніт, які відповідно мають меншу біодоступність, хоча все рівно вона, згідно наших сучасних поглядів, лишається дуже високою і не підходить до тривалого використання. І звичайно, що, до речі, дуже гарна цитата відомого датського отолога, який сказав, що якщо можна місцево лікувати 50 грам хворого органу, то зовсім не елегантно лікувати решту 70 кілограм здорових тканин. Раніше люди трошки менше важили. І тому було синтезовано такі сучасні молекули. Яскравим прикладом є якраз мометазонофороат, тому що це інтраназальний кортикостероїд з найменшою системною біодоступністю, менше ніж 0,1%. Коли ми говоримо про біодоступність і про побічні ефекти, слід обов'язково згадати про такі показники, як терапевтичний індекс. Терапевтичний індекс – це відношення мінімальної ефективної дози до максимально високої, але безпечної дози. І таким чином формується терапевтичне вікно. І я звертаю увагу, що терапевтичне вікно для мометазону фуруату найбільше. Що означає широке терапевтичне вікно? Це означає, що незалежно від того, якому контингенту ми будемо призначати, бо в дослідженнях зазвичай беруть участь молоді, здорові чоловіки, і відповідно висновок робиться по цьому, то ми можемо розуміти, що з широким терапевтичним вікном препарат ми можемо застосовувати безпечно в дуже великій кількості інших груп населення, хворих з печінковою недостатністю, з нирковою недостатністю, пацієнтів з коморбідними станами, і не переживати за передозування і виникнення побічних ефектів. Це дуже важливий фармацевтичний показник ефективності і безпеки препарату. Дуже дякую, Іванна Васильівна. Якщо говорити про дослідження безпечності і ефективності будь-якої молекули, завжди вони проводяться з використанням оригінальної молекули. В даному випадку ми говоримо про назонекс. І от за рахунок чого досягається висока ефективність назонексу, крім цього широкого терапевтичного вікна? Так, це важливе запитання. Чому важливе? Бо я нагадую нашим колегам про те, що коли ми говоримо про сльозову оболонку носа, ми говоримо про постійну річку мукоцеліарного кліренса. Тому перед інтраназальними препаратами стоїть надзвичайно важливе завдання – зробити так, щоб препарат довше затримувався на сльозовій оболонці, а не змивався за допомогою мукоцеліарного кліренсу за 20 хвилин. І у назонекса дійсно є дослідження, які говорять саме про його реологічні властивості, його розподіл, дисперсію, швидкість кліренсу. Цікаві дослідження з використанням мічених частинок, які показують, перше, вони показують, демонструють за допомогою МРТ, ми можемо бачити синтіграфії, ми бачимо світіння цих мічених часточок, і ми, по-перше, оцінюємо розподіл в носовій порожнині, це відображено на перших двох сканах, так, комп'ютерно-томографічних сканах, ми бачимо, наскільки велика площа задіяна сльозової оболонки,
І дуже важливим є те, скільки часу лишається на слизовій оболонці препарат, і ми бачимо це на останньому скані. Через 6 годин ви бачите, яка велика кількість препарату лишається на слизовій оболонці, якраз за рахунок оцієї ліпофільності самого препарату за допомогою там додаткових речовин. Таким чином, ометазонофурат має оптимальний розподіл, що дуже важливо, 86% препарату після його застосування лишається в носових ходах, а 60% концентрується в задній порожнині носа. Коли ми говоримо про розподіл інших спреїв за даними літератури, то це лише 25% в задній частині порожнини носа. Дякую, Іванна Васильівна. Ви представили результати експериментальних досліджень, от, зокрема, ось ця гамма-сцинтіграфія в поєднанні з магнітно-резонансним дослідженням, дуже вражаюче, таке наглядно. Але все-таки, еталоном доказової медицини є плацебо-контрольовані дослідження. Чи проводились такі дослідження ефективності мометазонофурату, ну, зокрема, на Зонексу? Так, через те, що Назанекс все ж таки є оригінальним препаратом, він має, напевно, найбільшу кількість рандомізованих, засліплених, контрольованих, плацебо-контрольованих досліджень. І ці дослідження показали, що достовірно перевищує мометазонофурат, от в даних випадках, тут ми говоримо про дослідження саме на Зонексу, достовірно перевищує плацебо в усуненні закладеності носа в усіх часових точках. Це і на перший, четвертий тиждень, і на 13-й, 16-й тиждень, там саме в чотирьох таких часових точок протягом більше ніж 3 місяці фіксувалася ефективність препарату. Звичайно, що оцінка ринореї і втрати нюху так само свідчить про те, що він перевищує плацебо в кожній встановленій точці, але особливо видно це саме по впливу на закладеність носа, саме тому мометазонофурат є препаратом вибору для пацієнта, в якого є переважна скарга саме на утруднення носового дихання. Дякую, Іванна Васильівна. І давайте проговоримо про лікування окремих категорій пацієнтів, бо це доволі часте запитання від наших колег. Найчастіше ми зустрічаємо стосовно лікування з використанням мометазону дітей, тобто пацієнтів молодшого віку. Так, це, ну, по-перше, коли ми говоримо про дітей до 2 років, алергічний риніт не є розповсюдженим захворюванням. Раніше ми взагалі вважали, що до 3 років практично казуїстичні випадки, коли зустрічається алергічний риніт. Вважається, що необхідно 2 сезони експозиції пилкового алергена для розвитку сенсибілізації. Але сучасний світ нам показує, що алергічний риніт зростає в усіх групах населення, в тому числі і у дітей до 2 років. Єдине, що все ж таки це діагноз виключення. Щоб його поставити, ми маємо і виключити найбільш поширені стани, такі як анатомічні аномалії, якщо ми говоримо особливо до дітей до року, це можуть бути і атрезія Хуан, наприклад, або наявність якихось вроджених кіст порожнині носа, гіпертрофія аденоїдів, рекурентні інфекції і хронічний риносиносит, який в такому віці безумовно є вторинним синдромальним. Якщо ми повністю виключили і впевнені в діагнозі алергічного риніту у дитини до 2 років, то для нас доступні безумовно всі елімінаційні заходи, іригаційна терапія і антигістамінні препарати другого покоління. Дуже важливо, що саме другого покоління, бо перше покоління у дітей дуже часто викликають парадоксальне збудження як реакцію. Якщо ж ми не досягаємо контролю над симптомами і впевнені в діагнозі, то допустимо використання інтраназальних глюкокортикостероїдів, але лише мометазонофурату. Є це в рекомендаціях, є дослідження цього використання, тому тут лікар захищений, незважаючи на те, що все ж таки це застосування офлейбл, тому що ви пам'ятаєте, що Назанекс дозволений, як інші препарати мометазонофурату, з 2 років. Що важливо саме проговорити, що саме мометазонофурат ми маємо призначати
визначати, тому що це мінімальна доза препарату. Не концентрація діючої речовини, а сама об'єм самої дози, тому що у дітей до 2 років дуже важливий об'єм рідини, який ми вводимо в порожнину носа. І от якраз у Назанекса є такий, що такий мінімальний об'єм, що дозволяє його вводити. Якщо ж ми говоримо про дітей старше 2 років, то тут вже рекомендації не відрізняються від дорослих. Від 2 років ми застосовуємо принципи ступеневої терапії. Єдиною особливістю є те, що ми більш широко рекомендуємо алерген-специфічну імунотерапію нашим пацієнтам, тому що все ж таки у дітей з алергічним ринітом більше є ризик розвитку бронхіальної астми. Дякую, Іванна Васильівна. Від дітей до пацієнтів похилого віку. Чи зустрічається уже у старших осіб алергічний риніт і які особливості можливі у таких пацієнтів? Так, зустрічається. І так само, як ми раніше вважали, що для алергічного риніту не характерний його розвиток в середньому і старшому віці, зараз ми бачимо пацієнтів 30-40 і більше років, які вперше мають в цьому сезоні, наприклад, реакцію на пилкові алергени. Тому є дійсно в сучасному світі, західний спосіб життя до цього призвів, пацієнти з похилого віку з алергічним ринітом. Яка в них є особливість? Практично завжди це ситуація змішаного риніту, тобто поєднання алергічного і неалергічного компоненту запалення. Найбільш поширеними формами неалергічного риніту у осіб похилого віку є синільний або старечий, харчовий і медикаментозний. І препаратами першої лінії для лікування таких пацієнтів буде безумовно назальні кортикостероїди. Чому? Тому що назальні кортикостероїди можуть вплинути і на неалергічний компонент запалення. Тобто це препарати, які показані і при алергічному, і при неалергічному ринітах. Дякую, Іванна Васильівна. Ну і ще одне надважливе питання – лікування вагітних. І перед тим, як Іванна Васильівна відповість на це запитання, шановні колеги, я з задоволенням хочу анонсувати, що в листопаді місяці буде окрема школа доказової медицини, яка називається Медонна, яка саме і буде присвячена лікуванню захворювань лор-органів у вагітних і у жінок у період лактації. Так що реєструйтесь, будь ласка, там буде цікаво і ви знайдете дуже багато відповідей на свої питання. Іванна Васильівна, перепрошую, будь ласка, стосовно вагітних. Так, це дійсно та група пацієнтів, які завжди вводять в ступор будь-якого лікаря, тому що ми розуміємо про обмеження фармтерапії у таких пацієнток. Так? Але сучасний світ. Ті діти, які якраз складали 40% населення з алергічним ринітом, виросли і тепер кожна третя вагітна має алергічний риніт в західному світі. Що важливо? Звичайно, в ідеальних умовах вагітна мала би підготуватися до вагітності, тобто повністю взяти під контроль і вийти в ремісію по симптомам алергічного риніту. Звичайно, що перш за все для вагітних ми застосовуємо такі нефармакологічні методи лікування, як уникнення алергену, іригаційна терапія, яка механічно змиває алерген слизової оболонки, фізичні вправи. Чому потрібні фізичні вправи? Тому що у вагітних алергічний риніт, його перебіг погіршується розвитком ще й риніту вагітних. Риніт вагітних – це не алергічний риніт, так? Він характерний через… в його основі лежить перерозподіл крові через зміну тонусу судин у вагітних. Ну і відповідно фізичні вправи стимулюють симпатичну нервову систему, звужують судини і трошки покращують носове дихання. Підйом головного кінця ліжка на 35-40%. Та якщо всі ці заходи не дозволяють нам справитися з симптомом, а симптоми є помірно тяжкі і тяжкі,
Тобто вагітна знаходиться в стані гіпоксії або порушується її сон, то зрозуміло, що в таких випадках ми маємо підсилити терапію і ми використовуємо метазонофурат. Як і будь-які інші препарати, він не є препаратом категорії А, тобто він не є однозначно дозволеним, бо ви знаєте, що через наявність сучасних етичних підходів до дослідження препаратів неможливо дослідити препарат на вагітній жінці. Але якщо ризик перевищує, якщо користь від прийому препарату перевищує ризик, ми можемо його призначати, тому що є великий досвід застосування метазонофурату місцево для слизової оболонки носа у вагітних, і він не показав жодних побічних ефектів. Дякую, Іванна Васильівна. Ми вже наближаємося до кінця, і все-таки дуже багато наших пацієнтів бояться тривалого використання, а тривале з їхніх понять це вже більше як 10-12 днів із-за побічних ефектів. Які є побічні ефекти при використанні метазонофурату і інтраназальних кортикостероїдів? Ну, перш за все, жодні дослідження метазонофурату, які були зроблені на оригінальному препараті Назанекс, не показали достовірного підвищення ризику виникнення системних побічних ефектів. Жодних. В інструкції дійсно є вказівка про те, щоб перевіряти раз на півроку ріст дитини при тривалому використанні, а тривале використання – це більше року. І обережність при застосуванні і контроль у пацієнтів з глаукомою. Але насправді дослідження не показали достовірного підвищення ризику затримки росту або погіршення перебігу глаукоми. Єдині побічні ефекти, які дійсно достовірно реєструються при використанні інтраназальних стероїдів, це місцеві побічні ефекти, які місцеве подразнення, носові кровотечі, перфорація перегородки, хоча перфорація перегородки – це дуже-дуже рідкісні ускладнення, і так само там є питання по дослідженням. Але всі ці побічні ефекти пов'язані виключно з неправильним використанням інтраназальних глюкокортикостероїдів. Тому лікар зобов'язаний навчити пацієнта правильному використанню. В чому полягає правильне використання? Перш за все, відчищення слизової оболонки, якщо у пацієнта є кірочки або виражені слизисті виділення. Тобто спочатку сольовий розчин, через декілька хвилин, якщо треба, відсморкалися і використовується на чисту слизову оболонку глюкокортикостероїд метазонофурат. Правило перехресту рук, тобто правою рукою в лівою половину носа, лівою рукою в праву половину носа, що дозволяє скеровувати носик тюбіка на латеральну стінку, а не на перегородку носа. Ну і звичайно, говоримо про те, щоб скеровував носик на зовнішній кут ока, так от умовно, і можливо трошечки відтягнути шкіру обличчя для того, щоб розширити вхід в ніс. Правильне використання практично завжди попереджає розвиток місцевих побічних ефектів. І особливо, коли ми говоримо про носові кровотечі. Іноді, коли є викривлення носової перегородки, то звичайно, що треба зробити операцію, бо це заважає використанню інтраназальних кортикостероїдів. Дякую. Іванна Васильівна, у нас доволі багато запитань від наших слухачів, тому давайте, в мене є така пропозиція, ми не будемо зараз підсумовувати нашу бесіду, а відразу перейдемо на відповіді на запитання. Ви не заперечуєте? Добре, добре, звичайно. Угу. І от у нас з вами доволі багато запитань, тому давайте будемо якось так лаконічно. Добре, добре. Бачите, я думала, що в такому форматі можна дозволити собі більше. Ну, можна, звісно, але до певних меж. Ну, бачите, тема актуальна, тому досить багато запитань. Чи є дані, який відсоток пацієнтів з післявірусним риносинуситом взагалі не звертається до лікаря?
Мені такі дані не потраплялись, але я думаю, що все ж таки, ну, в нашій країні, так як є дуже легкий доступ до лікаря-спеціаліста, отоларинголога, до будь-якого лікаря, мені здається, що високий відсоток пацієнтів з алергічним ринітом все ж таки, післявірусним риносинуситом все ж таки звертається. Хоча, звичайно, в нас є і проблема з самолікуванням, на жаль, з сусідським самолікуванням зазвичай. Ну, грубо кажучи, як притисло, то побіг до лікаря. Так. От. Чи можливо профілактувати рецидив медикаментозного риніту після вазотомії? О, дуже цікаве і складне таке, знаєте, практичне запитання. Ми маємо розуміти, що вазомоторний рініт так само не виникає просто так. Є певний стан, який призвів до хронічного запалення. І дійсно, якщо ми лише прооперуємо і не будемо подальшому лікувати слизову оболонку пацієнта, ми знов отримуємо ситуацію вазомоторного рініта з високою ймовірністю. Тому перед тим, як робити операцію, нам би здавалося б дійсно поставити діагноз. Це може бути і недіагностований алергічний риніт, і неалергічне запалення, і хронічний риносинусит. В такому випадку після проведення вазотомії призначається терапія. І дуже часто це базова терапія в таких випадках буде включати мимотазонофурат. Дякую, Іванна Васильівна. Ви знаєте, у нас тут вже понад 30 запитань, і я бачу, що ряд запитань повторюється. І десь, напевно, я поспішив стосовно того, щоб ми перейшли на їхні відповіді. Я думаю, що багато відповідей на запитання ми дамо от такими підсумовуючими висновками. Я попрошу наших колег от все-таки включити оці висновки. Будь ласка, Іванна Васильівна. Дійсно, хочу так підсумувати нашу сьогодні обширну зустріч. Закладеність носа – надзвичайно поширений симптом, який уражає практично половину населення і значно знижує якість життя. Найпоширенішими причинами гострої закладеності носа є гострий риносинусит та сезонний та або інтермітуючий алергічний риніт. У випадку диференційно-діагностичних труднощів між гострим післявірусним риносинуситом і алергічним ринітом препаратом вибору є інтраназальні глюкокортикостероїди, але сучасні молекули, такі як мимотазонофурат, який дозволяє нам допомогти пацієнту і при тому захворюванні, і при тому захворюванні. Повернення симптомів після завершення лікування гострого післявірусного риносинуситу є критерієм можливого алергічного риніту. Навчання пацієнта правильній методиці використання інтерназальних глюкокортикостероїдів є запорукою ефективного лікування та профілактики побічних ефектів. А використання мимотазонофурату молекули з найменшою біодоступністю – важлива умова безпеки тривалого лікування. Дуже дякую, Іванна Васильівна, тому що ми зразу з вами зняли доволі багато питань стосовно тривалості лікування, так? Оскільки, в принципі, це безпечна молекула, тому тривалість лікування рік і більше у пацієнта, який потребує такого лікування, в принципі, не є проблемою, і тут можна продовжувати це лікування без проблем. А от друге питання, як довго можна застосовувати судинозвужувальні краплі, щоб уникнути звикання? Іванна Васильівна. Ну, за кордоном вважається 10-15 днів, в нас зазвичай ми вважаємо, що 5-7 днів. Тут мнення учених трошечки розходяться. Ну, але зрозуміло, що це не більше, ніж умовні 10 днів. Чому не більше? Тому що, по-перше, це не лікування. Ми розуміємо, що вже, якщо це був гострий вірусний риносинусит, він би вже мав пройти і зникнути потреба в використанні інтраназальних деконгестантів. Якщо паралельно людина лікує свій хронічний якийсь стан, що супроводжується нежиттям, то потреба в їх використанні свідчить про відсутність контролю, то свідчить про те, що або неправильне лікування, або неправильний діагноз встановлений. Дякую, дуже слушно. Як диференціювати атрофічний риніт від алергічного у разі постійного перебування поряд побутового алергену?
Цікаве запитання. Ну, якщо є алерген, то це, напевно, алергічний риніт, хоча він може цілком поєднуватися з атрофічним компонентом слизової оболонки. Тому тут, напевно, в такій ситуації нам не обійтися без ендоскопічного огляду слизової оболонки порожнини носа для того, щоб оцінити її стан. Ну, тут, шановні колеги, я ще, може, добавлю трошки, що якщо ми говоримо про атрофію на фоні алергічного риніту, то це ні в якому випадку не зв'язано із триваним використанням метазону, а це більше зв'язано із регулярним використанням судинозвужуючих крапель, тому що вони саме порушують трофіку слизової оболонки зі всіма наслідками. Чи є необхідність робити алергопроби чи інші тести для встановлення діагнозу? Ну, ми вже відповіли на це запитання. Так, для встановлення ні, але є ситуації, коли потрібно, наприклад, якщо наш пацієнт кандидат на проведення асід-терапії. І ось отут, шановні колеги, що робити, якщо у пацієнта постійно закладений ніс, частіше права ніздря, без активних виділень, без сезонності, без інших симптомів? Перш я так за думаю, все, щоб встановити діагноз. Так, шукати діагноз. От, ну, питання, чи варто використовувати кортикостероїди для тривалого контролю, ми вже відповіли. Чи завжди усунення контакту з алергеном усуває симптоми алергічного риніту, Іван Васильович? Якщо це правильно встановлений діагноз і з'ясований алерген, то так. Якщо нема полегшення, то ми розуміємо, що є варіант або поліалергії, або ми просто ще не знайшли той алерген. Тому що якщо, ну, або це не алергічний риніт, бо це може бути просто не алергічний компонент, або взагалі хронічний риносинусит. Ну, а взагалі, якщо ми говоримо про найбільш поширені алергени, хіба можливо повністю усунути контакт? 100%. Контакт усунути в сучасних умовах практично неможливо. Так. Ну, можна тому, переїхати в Канни. Ну, вітер донесе і туди. От. Але, шановні колеги, саме тому існує концепція персистуючого запалення при алергії. І навіть якщо немає видимих симптомів, але у пацієнта діагностований алергічний риніт, то це запалення так чи інакше персистує, і рано чи пізно воно проявиться обов'язково. Як правильно зволожувати слизову оболонку носа, особливо в холодну або суху погоду? Цікаве запитання. Так, ну, окрім використання іригаційних розчинів, важливо, звичайно, слідкувати за якістю повітря в приміщенні. Ми знаємо, що сучасне повітря пересушено опалювальними приладами і кондиціонерами. Тому, звичайно, тут треба попрацювати над якістю повітря і використовувати іригаційні сольові розчини. І тут важливо наголосити, шановні колеги, що це треба використовувати офіціональні розчини, оскільки саме вони ізотонічні по відношенню до назального слизу, і використання самостійно приготовлених сольових розчинів в даному випадку тягне за собою багато неприємностей. Наскільки поширена перехресна алергія у дітей з алергією на амброзію, Іван Васильович? Ну, цікаве запитання. Чесно, я не знаю статистики щодо саме перехресної алергії, але зрозуміло, що ну, в сучасних умовах перехресна алергія зустрічається часто. В цьому є така виражена проблема, але це таке, знаєте, більш алергологічне запитання. Воно пов'язане з молекулярною діагностикою. Так, власне кажучи, тут треба виділити головний антиген, і відносно нього там виділені певні продукти, які мають перехресну алергію з амброзією. Ну, шановні колеги, це вже, як кажуть, категорія алергологів. І от професор Пухлик часто каже, що сід недоцільна, оскільки проводиться за допомогою речовин, які у нас не ростуть, а місцевих речовин немає. Ну, я візьмусь на себе сміливість відповісти на це запитання. Шановні колеги, абсолютно правильно, у нас інколи є невідповідність, тому що є різні фенотипи рослин.
Так, і от, допустимо, якщо ми візьмемо там арахіс, який на надзвичайна алергія розповсюджена в Америці, то ми використовуємо інший фенотип рослини арахіс, і відповідно можуть бути особливості. Але в цілому, от зараз завдяки молекулярній діагностиці вже виділені головні алергени, які універсальні для дуже багатьох країн і континентів. Ну, а проводити сід чи не проводити, це взагалі-то кажучи, мені здається, це питання навіть не обговорюється там, де можливо, її треба починати. Інша справа, що якщо ми бачимо, що ефективність лікування, скажімо, неукраїнськими алергенами не дає ефекту, ну тоді що робити? Тоді ми бачимо, що немає можливості. Але хочу вам нагадати, що у нас є місто Вінниця, там є невелике виробництво, яке виробляє наші українські алергени. І у випадку необхідності ви можете звернутися туди. Це підприємство діє навіть і сьогодні. Таким чином, я тут перескакую через ряд запитань, які стосуються сід. Як лікувати риніту пацієнтів з супутніми захворюваннями, такими як астма або хозел? Цікаве запитання, слушне запитання. Перш за все, потрібно розуміти, що алергічний риніт має суттєвий вплив на перебіг бронхіальної астми, тому в пріоритеті має бути контроль назальних симптомів, а не так, що лікується астма, а про алергію за алергічний риніт забули. Тому обов'язково слід лікувати і контролювати перебіг алергічного риніту. По великому рахунку, досить багато системних препаратів можуть співпадати по дії, хоча ми можемо вести і місцевими препаратами окремо алергічний риніт і бронхіальну астму. Ну а щодо хозел, чесно кажучи, для хозел не дуже характерна його комбінація з алергічним ринітом. Тут все ж таки набагато більша комбінація з неалергічними формами риніту. Хоча і тут, і там топічні кортикостероїди є зазвичай препаратами вибору і для ведення пацієнтів з неалергічним ринітом. Дякую, Іванна Васильівна. Я тільки, можливо, добавлю те, що коли у нас є алергічний риніт, ну, ми, по-перше, повинні згадати про концепцію єдності дихальних шляхів. І коли у нас пацієнт із хозел, нам в першу чергу треба виключати у нього недіагностовану первинну целіарну дискінезію або хронічні хвороби, які до неї можуть привести. Таке досить цікаве сьогоднішнє, я би так сказав, запитання, як хронічний стрес впливає на лор-захворювання. Чи є такі наукові дослідження? Можливо, вже якісь спостереження показують зміни в епідеміології лор-захворювань від початку повномасштабного вторгнення? Ага, дуже цікаве запитання, дійсно. По-перше, от щодо хронічного стресу немає, але однозначно є велика кількість досліджень щодо кореляції між депресією і хронічним риносинуситом, бо це дуже взаємообтяжуючі стани. У пацієнтів з депресією більший ризик розвитку хронічних риносинуситів, і навпаки, у пацієнтів з хронічним риносинуситом набагато більший ризик розвитку депресії. Я думаю, що з хронічним стресом приблизно така сама буде кореляція. Ну і коли ми говоримо про умови війни і хронічного стресу, то це перш за все от те, що ми з чим ми стикаємося зараз: перебування скупченість, тобто перебування в укриттях, де погано вентилюємо повітря навколо людей, тому хворіють люди частіше. Ну і безумовно, хронічний стрес це вплив на наднирники. Це порушення балансу глюкокортикоїдних гормонів і це імуносупресія. Тому я думаю, що звичайно хронічний стрес призводить до збільшення кількості запальної лор-патології. Але досліджень таких, напевно, ще нема. Ну, принаймні, ми їх не знаємо. Можливо, вони проводяться нашими колегами. Я думаю, що це більше колеги наші, які займаються центральною нервовою системою. Як препарати з групи фітотерапії, шановні колеги, вважають з досвіду ефективним? А тут, напевно, які? Ну, ось тут, шановні колеги, напевно, я візьму на себе сміливість відповісти.
Тут не наш клінічний досвід має велике значення, клінічні рекомендації. Якщо ми говоримо про післявірусний риносиносит, є вказані дані на ефективність евкаліпту і така рослина, яка називається андрографіс, при післявірусному пеларгонія і міртол. І при вірусному, і при післявірусному у нас є БНО 1016, фітоніринговий препарат. Але, шановні колеги, я закликаю вас дивитися інструкцію по використанню, тому що у нас фактично, крім БНО, одиничні продукти зареєстровані як лікарські препарати, я маю на увазі фітопрепарати. Більшість із них – це є біологічно активні домішки, які до лікування ніякого відношення не мають. Тому вважайте, зважайте на це і дивіться інструкцію по препаратам. Якщо говорити про лікування алергічного риніту, зараз появився, ну скажімо, є велика група гомеопатичних препаратів, які ніколи і ніде не довели своєї ефективності, тому рекомендувати їх не можемо. Нещодавно появився іще один рослинний, але вже фармакологічний препарат. Він називається тесалін, але поки що даних аж так багато немає. Я думаю, що протягом якогось часу він буде вивчатись, і вже тоді ми будемо мати більш такі дослідження більш вагомі. Іванна Васильівна, коли варто розглядати хірургічне лікування хронічного риніту? Хронічного риніту при неефективності терапії. Коли ми переконані в діагнозі, обрали правильний діагноз, чи це конкретна форма неалергічного риніту, хронічного риносиноситу, і ми не досягаємо ефекту, в таких випадках приходить час розглянути можливість хірургічного лікування. Але не забувати, що хірургічне лікування в даному випадку зазвичай є просто одним з компонентів. Ми даємо пацієнту носове дихання або забезпечуємо можливість використання правильного тих самих інтерназальних кортикостероїдів, бо іноді анатомічні перешкоди або сама хвороба заважає введенню препарата, і після цього продовжуємо консервативне лікування обов'язково. Дякую. Тут якраз є побажання таке вже від іншого колеги. Хотілося послухати вебінар про вазомоторний рініт і його лікування. Я вам обіцяю, що цю тему ми розглянемо на черговій школі доказової медицини, тому слідкуйте за нашою програмою. Таке запитання, чи рекомендуєте ви імуностимулюючі препарати для профілактики респіраторних захворювань? Шановні колеги, я, напевно, почну, Іванна Васильівна продовжить, що більшість пацієнтів, яких ми з вами бачимо, та не більшість, а, напевно, всі пацієнти, яких ми з вами бачимо, це імунокомпетентні пацієнти. Імунокомпетентні. Тому, скажімо, вибирати препарати, які стимулюють імунітет у імунокомпетентного пацієнта, доволі небезпечно. Але є група препаратів, які допомагають, скажімо, нормалізувати деякі показники імунітету у пацієнтів з різноманітними запальними процесами. Я правильно кажу, Іван? Так, є групи препаратів, такі, які дозволяють, наприклад, у групи бактеріальні лізати, є для них можливість використання особливо у дітей і молодих осіб з рекурентними інфекціями. Ну і, до речі, якщо говорити про пацієнтів з алергією, то якраз у них стан гіперреактивності, тому і ми використовуємо мометазону фурата. Ви знаєте, що взагалі кортикостероїди є в певній мірі імунодепресантами, і їхня задача якраз зменшити вираженість цієї гіперреакції алерген антитіл. От, Іванна Васильівна, напевно, до вас персональне запитання: чи є досвід застосування омалізумабу? Будь ласка, я знаю, що є досвід. Омалізумабу однозначно. Єдине, що не для лікування алергічного риніту, а для лікування хронічного поліпозного риносиноситу. Це гарні препарати, звичайно, що їх використання трошечки обмежено їх високою ціною. Але дуже добре, що така можливість є, і вона для нас зберігається при, ну, дуже тяжкому перебізі алергічних захворювань або захворювань, пов'язаних з збільшеним рівнем імуноглобуліну І.
Дякую, Іванна Васильівна. На вашу думку, існує зв'язок між станом мікробіоти носової порожнини та частими епізодами нежиттю? Я думаю, що існує. Інше питання, що дуже складно це питання дослідити, тому що ми знаємо, що за рахунок мукоцелярного кліронсу для слизової оболонки респіраторного тракту не характерне, от так скажемо, утворення колоній, тому що ми все ж таки вона мала б змивати, але при хронічних захворюваннях доведений вплив біоплівок на формування особливо рекурентного перебігу. Тому я думаю, що цей зв'язок є. Питання в тому, як його дослідити в носовій порожнині. Ну, для цього існує наукові дані, які потім може клінічні рекомендації, але, шановні колеги, коли ми говоримо про часті епізоди нежиттю і мікробіом носової порожнини, то тут нам треба все-таки говорити про конкретні клінічні діагнози. От, оскільки нежить – це велика група захворювань, так? Тому тут, якщо ми говоримо, то в основному це група хронічних або часто рецидивуючих запальних захворювань носа і приносових пазух. Питається, чи буде стрім про медикаментозний рініт. Так, шановні колеги, ми це питання з вашої подачі будемо розглядати на школі доказової медицини. Ну і враховуючи, у нас все-таки ми трошки перебрали часу, Іванна Васильівна, можливо, повтор запитання. Яка найбільша тривалість застосування омепазолу у вашій практиці, які побічні явища ви спостерігали, якщо вони були? Ой, напевно, найбільше то 10 років, навіть більше, ніж 10 років застосування препарату. Наші пацієнти з поліпозними риносинуситами постійно знаходяться на базовій терапії, постійно, тому що для них ризик. Це вже 10-те, 12-те і більше хірургічне втручання, тому вони постійно знаходяться на препараті. І, чесно кажучи, жодних побічних ефектів, серйозних, системних, ми не бачимо. В переважній більшості ми не бачимо навіть такі незначні, як кровоточивість. Ну, в моїй практиці це практично випадкові, переважно пов'язані з травматизацією при неправильному використанні. Дякую, Іванна Васильівна. Напевно, завершальний коментар такий мій буде, що якщо препарат призначений згідно показів і він використовується правильно з технічної точки зору, то я не знаю побічних ефектів, які би були в таких ситуаціях. Побічні ефекти виникають, як правило, тоді, коли ми або немає показів, або неправильно. Так. Ну, Іванна Васильівна, з вами можна діалоги продовжувати безконечно, але у нас все-таки є час обмежений. І, будь ласка, кілька слів на завершення. Ну, звичайно, що перш за все хочеться виразити вдячність нашій аудиторії, яка в вихідний день готова і далі навчатися в такому академічному форматі. Василь Іванович, два рази по 45 хвилин якраз академічну лекцію ми провели, тому я думаю, що нічого ми навіть не затягнули. Дякую, колеги. Звичайно, що величезна подяка ЗСУ за те, що вони нам забезпечили спокійні півтори години спілкування. До зустрічі. Дякую, Іванна Васильівна. Ну і, колеги, я хочу сказати, що я пишаюсь вами, вашим бажанням навчатись, вашим бажанням бути кращими. І ви знаєте, я люблю повторювати оцю фразу, що, напевно, треба було статися війні для того, щоб наші пацієнти з вами виїхали за кордон, відчули, що таке хвалена іноземна медицина, і вони відчули і зрозуміли, що ви, шановні колеги, найкращі у світі лікарі. Тому слава вам, найкращі українські лікарі, і слава нашій Україні. До зустрічі. Героям слава. Школа доказової медицини – це ресурс для українських лікарів, який поєднує науково-практичну роботу, освітні заходи та підвищення кваліфікації спеціалістів. Ми завжди оперативно реагуємо на актуальні виклики сьогодення та докладаємо максимум зусиль для створення комфортного освітнього середовища для лікарів. На платформі школи всі матеріали розміщено за МКХ-11, включаючи практичні кейси, працює чат-бот, що допоможе зорієнтуватись у актуальному протоколі лікування ЕПОС-2020. Приєднуйтесь до сторінок проекту у Facebook та YouTube та стежте за оновленнями.